So be slow, да? Okay, you hold this. Just hold it like that. Отже, я українською мовою, так? А ви потім перекладете на... Ви тільки говоріть те, що ви кажете, і думаєте, і радикально говоріть так, як має бути. Можемо, так? Починайте. Так. Я хочу звернутися до жителів Америки, Великої Америки. Є? Пишемо? Пишемо. Так. Я хочу звернутися до жителів Америки. Отам, якщо подивитися російські канали, то в Києві одні бандити, бандеровці з автоматами, і неможливо нормальній людині пройти. Подивіться, в нас сонячне яскраве небо, у нас нормальні, гляньте на ці обличчя українців, веселі, упевнені в завтрашньому дні. Чому? Бо у нас був Майдан, бо ми здихалися банди Януковича. Але попереду в нашої країни великі виклики, і нам треба ваша підтримка, ваша допомога. Ми просимо наших друзів-американців, підтримайте Україну. Країну в цей час. Дайте нам можливість стати на ноги. Виконайте ті гарантії, які ви нам давали у 94-му році, коли ми відмовлялись від ядерної зброї. Нам не треба санкції, коли 10 людям забороняють в'їзд до Сполучених Штатів. Припиніть купувати російський газ, російську зброю, російське зерно, купуйте все українське. Давайте мільярди доларів інвестицій в Україну, щоб у нас була незалежна, демократична, вільна і потужна держава, яка завжди буде союзником. І надійним партнером Америки у Європі. Сполучені Штати Америка назавжди разом. І з Росією ми готові бути разом. Але якщо Росія віддасть нам Крим, якщо Росія буде поважати наш суверенітет, наші права українців, слава Україні. І ми розраховуємо на Америку. Слава Україні! Слава! Дякую. Тоді ми від'їжджаємо.